Марку та конверт до 150-річчя від дня народження Богдана Лепкого погасили у Тернополі. Захід відбувся у міській книгозбірні. Тут зібралися видавці, художники, представники творчих спілок та духовенства. Пам'ять Богдана Лепкого вшанували спільною молитвою. Тато Богдана і його дідусь були священниками, і в тому середовищі він зростав. І ту віру, ту любов до Господа Бога, до України, до традицій він приніс через ціле життя і залишив у своїх творах. Вшановуючи сьогодні пам'ять Богдана Лепкого, ми маємо також прийнятися тим духом любові до Бога, до наших традицій. Автором портрета Богдана Лепкого, зображеного на ювілейній марці та конверті, є тернопільський художник Олег Кіналь. Він автор ілюстрацій до книги Богдана Лепкого «Казка мого життя». Я вивчав його характер, я вивчав його долю. Він був художником. Він дуже хотів намалювати як художник історію України. Але він зрозумів, що поетичне слово швидше дійде людям і так далі. Для мене він земляк, рідна людина. Надрукували ювілейний конверт та марку у видавництві «Козацька пошта». До мене звернувся Олег Кіналь, автор цього портрету прекрасного. Ми з ним давні друзі, і він запропонував підготувати конверти, провести такі погашення ці марки до ювілею Богдана Лепкого. Я, звичайно, радий був, що, тому що рівень його виконання, звичайно, високий, і вийшов в результаті гарний конверт і марка. Мені залишилося тільки оформити це все, правильно організувати, щоб воно мало якусь цінність філателістичну, і на звороті підібрати текст. Таких колекційних конвертів надрукували 100 штук, каже Андрій Пилюх. З нагоди 150-річчя Богдана Лепкого та спецпогашення колекційної марки у бібліотеці провели літературні читання. Поезії Богдана Лепкого читала ведуча заходу Олена Лайко. Пісні на його вірші виконали викладачка музичної школи імені Василя Барвінського Марія Кормило та її учениця Анастасія Гаврилишин. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.